Вітаю, друзі! Цей випуск – ода майстерності і почуттю вишуканого смаку галицьких господинь. Адже сьогодні я розповім, як приготувати ностальгічний давній пляцок із грайливою назвою «Гуцулка Ксеня». Я дуже люблю готувати пляцки і кайфую кожного разу, коли печу і пробую якийсь новий. І вам раджу так робити. Але сьогодні я знову повернусь до вічної класики, бо галицькі господині десятиліттями готують такі смачні пляцки, що можна здуріти від щастя. Цей пляцок – один із них. Я свого часу уже розповідала, як приготувати цю фантастичну галицьку смакоту у четвертому томі свого чотирьохтомника «Львівські пляцки». На основі із дуже ніжного пісочного тіста розлігся у своїй красі кисло-солодкий чорносмородиновий джем. На ньому пухкі рожеві хмаринки із білка і гори підсмажених горіхів. Мене дуже просили рецепт якогось легкого, але оригінального та смачного пляцка. І я таки вмію не розчаровувати. Тут усе легко, просто і швидко. І при цьому пляцок має дуже яскравий і багатий смак. Тим більше, що усе печеться одним коржем. Раз-два, і ви у дамках. Хоча стоп, навіщо я роздаю направо і наліво ці аванси? Закінчуйте свої справи і мерщі до екранів. Ну і не забудьте про вподобайки мені, бо печеш, готуєш, стараєшся, а отримаєш мало вподобайок та коментарів, і потім ходиш увесь тиждень як двіючниця, поки не виставиш наступного пляцка. Розпочнемо з підготовки форми. Отже, підготуйте форму із бортиками середньої висоти і розміром 28 на 36 см. Застеліть її якісним пергаментом. І ось ці дивні жирні плямки по усьому периметру – зовсім незвичайні неохайні плямки. Це зручний лайфхак. Ось так маленькими шматочками масла можна легко прикріпити пергамент до дна форми, щоб він не рухався в процесі роботи. Підготуйте суху суміш. Для цього просійте 400 грамів борошна. Докладіть до нього 2 чайні ложки – це 10 грамів розпушувача і 100 грамів – цукрової пудри. Перемішайте усе до повної однорідності. І ні, якщо хочете отримати мега-ніжне пісочне тісто, не заміняйте цукрову пудру на цукор, навіть якщо він буде дуже дрібним, бо тоді ви отримуєте іншу структуру тіста. Далі нам знову допоможе техніка. Добре мати блендер чи кухонний комбайн ось із такою насадкою металевий ніж. Тоді ви зможете зовсім руки не бруднити при замісі тіста. Бо ви відпочиваєте, техніка працює замість вас, сама. А це дуже приємно. Отже, пересипте у чашу комбайну підготовлену суху суміш. Далі в роботу вступає вершкове масло. Ви повинні будете його заздалегідь підготувати до роботи. Нарізати невеликими кубиками зі стороною приблизно 1,5-2 см і добре охолодити або навіть злегка підморозити. Для цього викладіть його у морозильну камеру на 15-20 хвилин. Нам потрібно, щоб утворилася масляно-борошняна крихта, але масло при цьому не встигло нагрітися від тертя об ножі комбайну. Бо м'яке, а тим більше розтоплене масло набуде інакшу структуру. По-інакшому буде взаємодіяти з борошном. У тісті розвинеться зайва клейковина, і наш корж значно втратить у ніжності. Усе. Нехай далі працює мудра техніка, адже для цього її і створили мудрі голови. Увімкніть комбайн буквально на 15-20 секунд. Лише до утворення крихти, і ніяк не більше. Не можна допустити, щоб масло почало топитись і усе почало об'єднуватись у єдину масу. Докладіть у борошняну суміш 4 жовтки і знову увімкніть комбайн буквально на 20 секунд. Не відходьте від комбайну, щоб не пропустити момент утворення крупних крихт і замісу тіста. Ось він, цей важливий момент. Як тільки тісто почне збиратись у кулю, відразу вимикайте прилад. Нам не потрібно, щоб тісто нагрілося через тертя об ножі. І взагалі, на відміну від дріжджового тіста, яке дуже любить тепло людських рук і довгий заміс, пісочне тісто цього не терпить. Чим менше його замішувати і чим холодніше тісто, тим смачнішими вийдуть пісочні коржі.
Подивіться на правильну консистенцію цього тіста. Воно м'яке та ніжне, але при цьому чудово видно, яке воно крихке. Рівномірно розкладіть крихти із тіста у підготовлену форму і пальцями чи долонею сформуйте корж, розпластуючи маленькі шматочки в єдине ціле. В результаті у нас має утворитися один суцільний пласт. Прослідкуйте, щоб він мав більш-менш однакову товщину по усій площі, тоді пляцок на зрізі буде виглядати більш красиво і витончено. Густо поколіть корж виделкою. Це потрібно для того, щоб корж рівномірно піднімався. Відправте форму з тістом у холодильник на той час, поки ми будемо готувати рожеву хмаринку. Для цього у чашу міксера викладіть 4 білки. Докладіть пів чайної ложки солі і відправляйте суміш збиватись. Збивайте на низьких обертах міксера приблизно 1 хвилину до стану утворення так званої пивної піни. Не припиняючи збивання, порціями по столовій ложці введіть 160 грамів цукрової пудри. Збивайте на вищих обертах міксера, поки уся пудра не розчиниться, а піна не стане блискучою, стійкою та пишною і не збільшиться в об'ємі у 3 рази. Подивіться, яку консистенцію мають мати правильно збиті білки. Вони не спадають із ложки, а пінний дзьобик гарно тримає форму. Досипте у білкову піну 60 грамів – це 1,5 стандартних пачки порошку вишневого пудингу. Його за бажанням можна замінити кукурудзяним крохмалем, хоча традиційно ця пінка має бути рожевою. На найнижчих обертах міксера перемішайте усе лише до однорідності. Тут нічого не потрібно довго збивати. Як тільки маса стала однорідною – стоп міксер. Далі нам буде потрібен кисло-солодкий джем чи повидло. Традиційно сюди йде джем із чорної смородини, але інколи використовують і повидло із невеликих за розміром синіх слив угорок. Рівномірно розкладіть 200 грам джему на охолоджену основу із тіста та гарненько розрівняйте, слідкуючи, щоб не залишилося непромащених ділянок. На джем кубками викладіть збитий білок. Теж розрівняйте його, стараючись, щоб його товщина усюди була однакової. І далі займемося горіховою шубкою. Для цього нам буде потрібно 150 грамів посічених волоських горіхів. Подивіться уважно, це не має бути надто дрібна горіхова крихта, але і надто крупною вона не є. Щедро та рівномірно посипте усю поверхню пінки горіховою крихтою. Усе! Відправляйте наше окрасення у заздалегідь розігріту до 175 градусів Цельсія духовку. Випікайте на середньому рівні в режимі верх-низ без конвекції приблизно 30 хвилин до готовності. А ось і наш красень. Повністю охолодіть його, а далі нам потрібно буде розрізати його на 2 коржі. І найкращим помічником тут буде хороший, гострий ніж, який допоможе легко справитись із поставленим завданням. Отже, скориставшись довгою лінійкою і гострим ножем, розріжте пласт на 2 коржі, кожен розміром 18 на 28 см. Подивіться, яка краса вийшла у нас всередині. Ну що ж, саме час приступати до приготування крему. Для цього візьміть 250 грамів м'якого масла і нехай знову замість нас попрацює сильна техніка. Збивайте масло на низьких, а через 2-3 хвилини на вищих обертах загалом 8-10 хвилин. Допомагайте собі лопаткою, щоб усе масло збилося рівномірно. Масло має поміняти свою структуру, стати пишним, ніжним і значно збільшитись в об'ємі. Не припиняючи збивання, по столовій ложці введіть 350 грамів вареного згущеного молока. Перемішуйте суміш на найнижчих обертах міксера і додавайте наступну порцію молока після того, як вмішається попередня, а не всю відразу. Подивіться, яка однорідна пухка маса у нас виходить. Тепер докладіть 15 грамів порошку какао. Найкращий варіант, якщо це буде якісне смачне какао, що має виражений шоколадний смак. І ще 15 мл коньяку.
Перемішайте усе на найнижчих обертах буквально 5-7 секунд, лише до повного об'єднання. На цьому етапі не можна довго збивати, щоб не відсіклась рідина і не розшарувався крем. Для перестраховки від таких неприємностей можна навіть вмішати какао та коньяк не міксером, а лопаткою. Подивіться, який чудовий крем у нас вийшов. Він пухкий та ніжний водночас, прекрасно тримає форму і при цьому пластичний і важко спадає з ложки. Нам не потрібно, щоб крем просочив коржі. Тут навпаки важливо, щоб горіхи та пінка не розм'якли від вологого крему. Тому і крем спеціально обраний саме такий, на основі масла та вареного згущеного молока. Викладіть на дощечку один корж горіхами вгору. На нього увесь крем. Не обов'язково красиво, просто щоб усе всюди рівно було. Тобто розрівняйте крем ножем чи шпателем, рівномірно розмащуючи по усій поверхні коржа. На крем викладіть другий корж теж горіхами вгору. Цей пляцок традиційно нічим не змащують згори, бо пінка з горіхами слугуватиме йому найкращою прикрасою. Усе! Відправляйте пляцок у холодильник на 6-8 годин, щоб крем стабілізувався і здружився із коржами. А ось і наш красень. Вага цього чудо-пляцка 2 кілограми, висота майже 5 сантиметрів. Пляцок має дуже колоритний розріз і гарний збалансований смак. Кисло-солодкий джем чудово гармоніює з ніжною пісочною основою, вишневою пінкою та горіховою шубкою. Пляцок гарно нарізається на порційні шматочки, не кришиться і не розвалюється. Шматочки чудово тримають форму. А ще він завжди виходить таким красивим, що кожен раз, коли я його розрізаю, то стрибає по кімнаті від радості, мов молоде лоша по весняному лужку. Друзі, а зараз хочу подякувати новому спонсору мого каналу Ілоні Коваль, яка вирішила щомісяця фінансово підтримувати мою роботу. А також Горбак Галині та Іваник Михайло, які підтримали мене переказом на картку. А ще усім моїм попереднім постійним спонсорам, які уже не перший місяць допомагають своїми щомісячними донатами розвивати якісний україномовний кулінарний контент. І усім вам, мої вірні друзі і глядачі, які якісно і до кінця дивляться відео, дарують мені за роботу свої вподобайки і пишуть гарні коментарі. Ви чудові! Готуйте і смакуйте, бо ми того варті!